З 8 січня в Україні почав діяти локдаун, який триватиме до 24 числа. Зокрема, відтукнувся полиць магазинів. Торгівлю непродовольчими товарами обмежили. Схоже, запроваджені обмеження спричинили плутанину та спантеличили волинян, як покупців, так і продавців. Як подіє локдаун на життя лучан? Чи вважають волиняни його виправданими? Та як він впливає на повсякденне життя? Ми запитали їх на вулицях міста. Да, я думаю, нічого не зміниться, і це все суща дурня встановлювати. Треба, кожна людина має відповідати за свої вчинки і вести здоровий спосіб життя. Подивіться, навкруги ж робиться, люди ходять, да, люди хворіють, але люди стараються, ну, все одно не контактувати настільки там близько, в маршрутках, ну, то не виходить. Я працюю в медицині, ми працюємо. Ми не закриваємося, да, люди, можливо, менше стали відвідувати лікарів, все одно люди переживають за стан свого здоров'я і, ну, менше стараються все одно спілкуватися. Знаєте, що я вам скажу, що, мабуть, я мало вірю в те, мало вірю. А як локдаун особисто на ваше життя подіяв? Ну, я пенсіонерка, то мені то він на мене ніяк не подіяв. На навчання трошки. Грошей мало, значить менше хожу по магазинах. А ви вважаєте, взагалі буде локдаун давати позитивний результат? Навіть і не знаю, що сказати. Чи буде, чи не буде. Менше буде? Буду, ну, думаю, що може менше. Не дуже вони діють, бо я чи вдома, чи там близько на роботі. Взагалі, неудобства є, але на мені воно... На чому саме незручності ви відчуваєте? Ну, чесно кажучи, я не відчуваю незручності. Ну, а взагалі локдаун, як ви вважаєте, воно подіє? Ну, хочеться вірити, що подіє. Ну, в нашій країні важко на щось надіятись, на 100%, але хочеться надіятись. Тобто люди просто не привикли до правил життя. Ну, особисто ви відчуваєте незручності в локдауні? Ну, я не відчуваю. Мені 82 роки, я вже давно на пенсії, знаєте, я не відчуваю. Ой, ну, звісно, що ні. Дуже багато такого недодуманого в тому локдауні присутнє. Ну, вже всі висміють в Фейсбукові, що порошок купити можна, носки в тому самому магазині не можна, люди все рівно в той самий магазин зайшли. Ну, дуже сумніваюся. Добре, що ми перед локдауном оздоровились. Ну, десь там хто на морі, хто в Карпатах. Це не треба прищемлювати людей, того що, наприклад, дуже багато дискомфорту, транспорти, багато так само ці маски, вони набагато шкідливі для здоров'я, вдихати той самий вуглекислий газ і дихати. І, наприклад, якщо там людина астматик, чи це для нього це дуже буде шкідливо, чи там людина з геморитом. Ну, це я рахую, ну, не. Доречно, просто це єдиний дискомфорт, який, щоб транспорт не так часто ходить, і не можна в деякі магазини, ну, нормально там піти, наприклад, скупитися. З навчанням змінилося, і, ну, як можна так, як це сказати? Якось життя саме помінялося. Раніше було все по-іншому, а зараз якось так. Ну, це від людей самих залежить. Якщо з людьми не щось не так, то і локдаун і не принесе якоїсь пользи. Трохи легше стало вчитися вже ж, бо зробили дистанційне навчання. А так, як сказати, вже ж хочеться трохи назад вернутися, розумієте? Ну, складно, а вже ж з карантин, такі умови. Нічого не міняється. Люди як ходили, так і ходять. Ну, але взагалі введення локдауну якось подіяло на ваше особисте життя? Щось змінилося, можливо, в кращу сторону, можливо, в гіршу? Менше стали гуляти, більше закладів закрито. Проводимо час вдома з близькими. Але все одно ж, якщо люди не виходять із закладів, вони збираються по домах. Наш народ важко втримати вдома. Магазини зачиняють, там, де побутова хімія і тому подобне, але воно, напевно, що не подіє. Того, що багато робот зараз позакривали. На час карантину знайти роботу дуже важко. І, ну, якби, звісно, змінилось в хужу сторону. Ну, хотілося б краще. Тому що магазини відкриті. Якщо відкриті, то зроблено як через інтернет, але все ж заходять люди так само. Я не думаю, що то позитивно. От зараз ми приїхали по справах з Володимира, то, ну, обмежено, де можна зайти, навіть посидіти, пообідати.
Оце такий нюанс. Незручності. Чи краще життя, чи інше, не краще. Ну, я не скажу, що чимось воно відрізняється. Напевно, кожен займався тими справами, що хоче, а можливо, в якомусь там бізнесі, то можливо, і в цій сфері трошки по-іншому. Люди хотіли працювати, напевно, і щось утримувати, а так виходить, що ситуація трошки змінилася. По факту, якщо до того часу працювало все, і все відповідно, і люди спілкувалися, то на даний момент, якщо вже свята пройшли такі основні, там і декілька лишилися, то я думаю, що це саме спілкування лишиться. Але це тільки, ну, по факту оздоровлення, напевно, мені кажеться, що ідентична буде ситуація. Просто кожен оберігається в цьому періоді епідемії. І якщо людина хоче оберігатися, вона оберігається. Якщо ні, то їй вже відповідно нічого не поможе. Ні локдаун, ні що інше.